Усім привіт! Ви дивитесь головний канал для фермерів «Куркуль». Я впевнена, що кожен не раз чув про те, що з кожним роком кількість ВРХ в Україні скорочується, а ферми називають соціальним проєктом. Сьогодні ми разом із Мироном Пундором, який є експертом з агроефективності, спробуємо показати вам інший шлях – прибутковий, ефективний та сучасний. Правильно? Саме так. Вітаю вас! Дякую. Дуже приємно з вами познайомитись, і я сподіваюся, що ви нам розкажете щось цікаве, корисне, яке допоможе фермерам налагодити процеси свої на фермі. Залюбки. Мироне, розкажіть, будь ласка, як зараз складається у нас в Україні ситуація із тваринництвом? Як на мене, то все, що не стається, стається на краще, і існуюча ситуація в Україні теж, напевне, на краще. Хоч і поголів'я скорочується в Україні, зменшується з року в рік, але залишаються ті виробники молока, хто займається цим професійно, серйозно, ґрунтовно. Вітчизняне тваринництво, якщо брати в цілому в масштабах України, воно відрізняється чим? Відносно низькою ефективністю. Взяти вихід молока чи молочного жиру і молочного білка з кілограма сухої речовини. В Європі прийнято вважати вихід молока з кілограма сухої речовини 1,5 і вище. 1,6, 1,8. В Україні з практики за останні 9 років я бачив, коли проводив аудити на господарствах, 0,7, 0,8, 1, 1,2, 1,3. Тобто це майже вже в 2 рази, так, а то й більше. Саме так. Вміст жиру і білка. Тобто молоко вимірюється не тільки, якісні показники молока, вони вимірюються не тільки вмістом соматичних клітин, бакзабрудненням, але насамперед вимірюється вмістом сухої речовини, молочного жиру і білка в молоці. Відповідно, якщо в Європі, у Франції, стандарти молочні – це 3,8, 3,2, в Німеччині – 4, 3,3, в Голландії – 4,2, 3,4. В Україні вони на сьогодні залишилися радянські 3,4, 3,0. 3,4 вміст жиру, 3,0 вміст білка. І це, власне, суттєво відрізняє нас. Насамперед, ну, на кілограм сиру треба 10 літрів молока, на кілограм масла 20 літрів молока. І, відповідно, це дає от європейським виробникам, переробникам, уже таку серйозну перевагу на старті. Тільки на сировині, на використанні сировини з вмістом на 10-20% більше сухих речовин. Як можна зробити, щоб було краще? Ну, насамперед потрібно корові дати те, чого вона потребує. Якщо свині моногастричні, якщо птиця потребує концентратів, зерна, шроту, макухи, то жуйні насамперед потребують трави, сіна, соломи, сінажу. Корови можуть продукувати молоко з трави, з клітковини. І ну, це те, що відрізняє корів від свиней, скажімо, чи птиці. Тобто, найперше, це треба зрозуміти, що потрібно тварині, так, правильно? Саме і якось підлаштувати своє виробництво і підприємство. Під потреби корови. Не те, що зручніше нам. От нам зручніше закладати силос, годуємо одним силосом. Нам зручніше сипонути туди маленого зерна чи кукурудзи. Використовуємо це. Насправді корова потребує якісної клітковини, якісної. В разі, коли ми не можемо забезпечити якісної, ми тоді компенсуємо зерном, шрутами, макухою. Розкажіть, будь ласка, які основні помилки здебільшого фермери роблять на таких класичних фермах вітчизняних, які ми бачимо? Ну, з класичних помилок це недооцінювання вмісту жиру і білка в молоці. Це, напевне, одна з таких найрозповсюдженіших. На другому місці це ігнорування
вибраковки, тобто на сьогоднішній день от найбільше під'їдає тваринництво в Україні – це вибраковка. Рівень вибраковки в розмірі третину, 30% і більше, він дуже важко вести ефективне тваринництво, маючи рівень вибраковки 30% і більше. Якщо раніше можна було вибракувати корову, натомість вести нетель, додавши там 5, 10, 15%, то сьогодні різниця між вартістю корови, якою здали на м'ясо, і вартістю нетеля, яку потрібно вкласти гроші, два рази. Так, ви дві назвали, ну і давайте третю, щоб ми закрили топ помилок. Третьою помилкою можна додати це вихід молока чи молочного жиру з кілограма сухої речовини корму. Ну от таке дуже мало господарств беруть за основу як ефективність свою. Тобто показник, скільки літрів на корову побутує, надійну або на фуражну, там, за рік чи за життя. А насправді доволі ефективним є вихід кілограмів жиру і молока з кілограма сухої речовини, з годованого корму. Тримайся землі, тож не впадеш. Вітаємо вас на освітньому онлайн-курсі про землю. Мене звати Ігор Слободінюк. Андрій Дем'янович. Бірянков Артем. Володимир Нагорний. Мене звати Анатолій Косован. Ігор Білоус. Я Дарина Козоріс. Поговоримо про аудит та автоматизацію управління земельним банком. Про те, як побудувати відносини з пайовиками. Плюси і мінуси, алгоритми, коефіцієнти. У цьому курсі я буду вашим юридичним радником. Ми експерти з продажу та покупки ваших корів. Тож тримайся землі і не впадеш. Вікторе Федоровичу, розкажіть, будь ласка, про господарство ваше. Я представляю господарство агрофірма «Козацька». Займаємося ми сільськогосподарським виробництвом, вирощування зернових технічних культур. І також займаємося ми тваринництвом. Більше напрямок молочного тваринництва, породи голштіни. На даний момент є 2,5 тисячі голів, в тому числі 850 корів. Продаємо зараз 22 тонни молока в день. Основні кошти, звичайно, отримуємо від рослинницької продукції, але і значна частина – це йде від продукції тваринництва. Зараз, на даний момент, ну, я не скажу, що такий дуже високий вже, ну, відповідно, більш-менш нормальні ціни на молоко. Займається виробництвом молока і для нормального забезпечення функціонального підприємства нормальний об'єм. І для розвитку ми й далі плануємо і стараємося розвивати тваринництво. Використовуємо всі нові технології, нові напрямки. Ось Мирон Степанович нам допомагає, і іншими там співробітницями з інститутами, і з передовиками виробництва. Займаємося, плануємо нарощувати поголів'я, трошки модернізуємо нашу базу. На даний момент у нас 2 доїльних зали, але вони вже більше 10 років, вони трішки устаріли. Сучасніший «Делаваль», звичайно, фірми «Делаваль», трішки сучасніший, ну там, десятки мільйонів гривень потратимо трошки, ну це ж таке. Да, треба розвиватись і виробляти якісну продукцію, якісну. Стараємося вирощувати, як молоко якісне виробляти, класу екстра. Також ми зараз вертаємося і займаємося вирощуванням і м'яса, тобто бичків, займаємося відгодівлею бичків. У нас достатня кормова база для цього. І якраз дає допомогу, також трошки поступає коштів і від м'ясної продукції. Сьогодні ми на Сумщині з вами, агрофірма «Козацька», так? Ви тут працюєте з цією фірмою вже з 2017 року. Співпрацюю, так, власне, консультую їх з 2016-17 року. Угу. І за цей час у вас які нововведення прийшли? Що, може, ви вже встигли зробити? Перше, що мене здивувало, це відсутність достатньої кількості структур
культури, достатньої кількості клітковини в раціоні. І те, що ми, те, що я порадив, це додати бодай пів кілограма подрібненої соломи в раціон. Угу. Подрібненої соломи. І зараз ми будемо дивитися, як цей процес відбувається. Саме так? Ходімо. Що це за машина така? Ротагрін американського виробництва для подрібнення соломи. Що на практиці дає ось цей додатковий компонент у вигляді подрібненої соломи? З метою стимулювання румінаторної активності в жуйних ми даємо на високопродуктивним пів кілограма, низькопродуктивним 1,5 кілограма, в сухостої 3 кілограма подрібненої, звичайної подрібненої соломи. Важливо, щоб вона була безпліснева, без шнурків. Якісна, чиста солома. Чиста суха солома. Важливим є ступінь подрібнення соломи. Дуже важливим. Корова потребує порізки 5-7 см. Оце оптимальний ступінь порізки. Коли соломорізка чи сінорізка видає 15 см довжиною подрібнення, вони не споживуть тої кількості, яка їм потрібна для формування рубцевого мату. Коли проходить переподрібнення і на виході ми маємо 2-3 см, як, наприклад, силос, це не дає можливості утворення повноцінного мату в рубці для мікрофлори целюлозолітичної. Угу. Тобто важливо підібрати правильну машину, щоб вона робила правильний розмір, так? Правильно. Який наступний був етап? Наступний етап була Меляса. От модуль, який там є, власне, це був 18-й рік, і вдалося переконати, що меляса є потрібним компонентом, дешевим, доступним, ефективним, з компонентом, який турбується про здоров'я корів. Угу. Ходімо дивитися. Ось це сама меляса, так? Вже в такому вигляді патока бурякова, меляса, molasses in English. Угу. Ось такого вона густа, густа і солодка. Угу. Клас! Її ви потім змішуєте. Вона розмішується в чані з водою. Ага, з водою. Так, саме розкажіть так. От про цей саме цей складник. Меляса, будучи містить 78-79% сухих речовин. Угу. Більша половина з яких цукри, як побічний продукт при переробці, при виробництві цукру. Угу. Цукра. Розмішуючись з водою, ми на виході отримуємо солодку, солодкий сироп, яким далі зрошуємо сіно подрібнене, угу, солому і в змішувачі. Угу. Зрозуміло. Меляса запобігає сепарації в раціоні концентратів. Тобто липкий як прилипач, працює як прилипач, і в подальшому концентрати прилипають до сіна соломи, силосу сінажу. Ми унеможливлюємо сепарацію концентратів на кормовому столі. Таким чином отримуємо більш стабільний pH у рубці. Важливим є і кількість меляси. Її, я застерігаю її від згодовування в надмірній кількості. Тобто меляса – це не панацея, це є енергетична добавка. І її потрібно регламентувати в межах 5-6% від сухої речовини в раціоні. Максимум на роздої, на високопродуктивній групі. Наступне. Вихід з меляси. Меляса містить 78-79% сухої речовини. До хороша, якісна меляса, вона густа, тягуча. Патока оця бурякова. І вихід з 0,8 кілограма меляси виходить 1,5 до 2 літрів молока, от, якщо брати навскидку, через молочний жир, допустимо. Угу. Вартість на ринку, брали її восени по, здається, 5,50 чи 6 гривень, зараз, можливо, 6,50. Ну, це дешевше, ніж годувати зерном. І на 100% засвоюється в рубці. Тоді, коли крохмаль, він засвоюється відсотків 40-50 в рубці,
ще відсотків 25-30 в тонкому відділі кишечника і відсотків 10-15 в товстому відділі кишечника. І на окремих фермах я все одно бачив крупинки кукурузи, зерно кукурузи, яке валялося на возі. Тобто, коли ми згодовуємо зерно вартістю 7 тисяч гривень чи дорожче, і коли ми згодовуємо мелясу ціною там 6,50 чи з тих самих 7 гривень, ну це дві різні речі. Так, звісно. Давайте трохи на мові цифр поговоримо. Давайте. Які були показники до початку вашого шляху підвищення ефективності і співпраці з різними інститутами? І зараз, які у вас по надоях і по жирності? Так, так. Ми не дотягували, звичайно, до базису. Потім ми передивлялись раціони, передивлялись годівлю, утримання, ветеринарні міроприємства проводили. Ну, не простий, щоб шлях, якийсь ми шлях пройшли. І зараз, я вважаю, нормально, якщо ми витримуємося класу екстра молоко, це нормально. А які показники по жирності і вмісту білку? По жирності 3,6, білок 3, ну більше 3, 3,2. Яка по фермі зараз рентабельність у вас? 22-24%. І так. Ми плануємо трошки покращувати. Ага. Собівартість одного літра молока? Ну, в минулому році 9 гривень, 9,20 гривень. В цьому році, в зв'язку з ростом цін, що світові ціни вплинули, дуже значно зросли ціни на корми. По-перше, що власного виробництва корми здорожчали, це та сама кукурудза, те саме і горох все здорожчало. Що покупні, якщо ми зараз шрот макугу покупляємо по 18 тисяч за тонну, то звичайно воно це закладається і зараз вже 10-44 гривні собівартість. Ну, нічого не зробимо, бізнес і світовий ринок вплинув на нас, і яка є ціна, така є. Ми тут. Ну, все рівно ми отримаємо, навіть при цьому отримаємо, будемо надіятися, що трошки на осінь ціна підніметься на молоко і процентів 15 по цьому року. По цьому. Ми повинні 15-17-18% рентабельності повинні отримати. Мене звуть Володимир Нагорний, я керівник відділу земельних та майнових відносин компанії ПРАТ МХП. Мене звати Андрій Демінович, я керівник та засновник онлайн-сервісу аудиту земельного банку «Феодал». Я Анатолій Косован, практикуючий адвокат, керуючий партнер юридичної фірми «Косован Legal Group». І на даному курсі я буду вашим юридичним радником. На курсі ми пройдемо покрокову підготовку до договору про купівлю-продаж земельної ділянки. Це вже третій етап, етап пропарювання. Розкажіть, будь ласка, про цей процес детальніше. Внаслідок пропарювання подрібненої соломи чи сіна з добавкою меляси ми отримуємо на виході пахучий ароматний корм, який чудово поїдають корови. Внаслідок обробки, термічної обробки парою, вміст цукрів в соломі збільшується майже в два рази. Ого. Тобто в доповнення до меляси ще клітковина, яка міститься в соломі, частково перетворюється в легкозасоловлені цукри. Угу. Скільки коштував цей агрегат? Тріолет був на фермі, його просто відремонтували, додали блок, редуктор і мотор. І додали гідравлічну закриваючуся ляду. Скільки це коштувало, я не знаю, ну 150 тисяч гривень, може, це все переобладнання коштувало. Ну, його важко оцифрувати, оскільки ми можемо оцифрувати літр молока додатковий, ми можемо оцифрувати відсоток жиру чи білка додатково, ну нам складно оцифрувати здоров'я корів. Ну, наприклад, от в цілому за 4 останніх роки вибраковка корів на фермі зменшилась з 28 до 18%. Ну, це феномена, тобто, навіть для мене це більше. Так. Якщо це в стаді, наприклад, 800 так. корів, так. Це 80 корів в рік залишаються, правильно? Правильно. І якщо на гроші це переводити?
Ну, якщо рахувати по 1000 євро, це 80 тисяч євро. Якщо по 1500 доларів, це 120 тисяч доларів. Окей, 120 тисяч доларів завдяки цьому етапу, цьому процесу залишається на фермі, на господарстві. Саме так. А витрати на нього? Витрати дров, ну оцеї купи вистачає на півтора тижні. Ага. Скільки там, ну, 4 кубометра, може, 4 складометра, 5, не знаю. Багато. Укупність оцього всього модуля з парогенератором на 200 кг пари в годину, з переобладнанням тріолета, з редуктором, з гідравлічною лядою, ну, от всіх затрат заледве 400-500 тисяч, ну, до півмільйона гривень. А окупились вони, ну я більш ніж впевнений, за ну до року часу, півроку, 9 місяців. Mm-hmm. Складно порахувати помісячно, ну це не мова не йде про окупність там в там 5 років чи 8 чи 10. Mm-hmm. Тобто 80 тисяч євро на сьогоднішній день там, чи 120 тисяч доларів, це більше як 3 мільйона гривень за рік. А ми говоримо про півмільйона, хай максимум півмільйона прямих інвестицій і ну, дрова, електроенергія і один чоловік, який обслуговує це все. Ну, ну це зрозуміло тут. Ось ми вже змішали сіно, мелясу, це все пропарили. Скільки корові треба давати цієї суміші? В залежності від основного раціону, скільки у вас вже присутнє в тому раціоні силосу, сінажу чи інших грубих кормів, виходячи з ситуації на цій фермі, на високопродуктивній групі, на роздої, ми даємо порядка кілограм пропареної соломи, кілограм пропареного сіна. В подальшому з зниженням продуктивності є можливість додати до 2 кілограмів соломи і 2 кілограми сіна. Сухостої, безумовно, можемо давати і 5 кілограм пропареного сіна чи соломи. Що це кукурудзяні палички, але насправді так виглядає екструзія гороху, так, правильно? Правильно. Це четвертий етап ваш був, так, четвертий процес, який ви ввели на цьому господарстві. Розкажіть про нього детальніше. Насправді всі чомусь присіли на сою, на соняшниковий, на соняшникову макуху. Але це не панацея, ну існує кільканадцять варіантів альтернативних, які містять білок, і, зокрема, горох. Горох містить не менше 20% білка. Пропустивши через екструдер, ми збільшуємо засвоюваність білка із традиційних 50-60% до 90% і більше процентів. В цьому і вся фішка. Ну, краще засвоюваність білка, воно веде до того, що збільшується дійсно вміст білка в молоці, збільшується надої. От, і менше потрібно на тих самих 30 літрів молока, менше потрібно нам гороху. Екструдувати можна не тільки горох, екструдувати можна і сою, і пшеницю, кукурузу, будь-які культури, концентрати можна і треба екструдувати. Але в цьому господарстві ми зупинилися на горосі, оскільки його можна отримати не 2-3, а 4 тонни з гектара. Ну, непогано виходить ефективність використання землі. Це просто треба бачити, це ну просто треба бачити. Ні, то дійсно виглядає це дуже круто, реально. А запах, ну як ти його передаш? Так, так, так. Ну, а от, до речі, така проста дія, так? Не дуже багато так, витрат, так. Але скільки дає... Вона вкотре демонструє, що стереотипи варто і потрібно руйнувати. Ось ми і побачили сьогодні, як може виглядати сучасна інноваційна ферма. Але це тільки ось перші кроки, насправді їх може бути ще більше, так? Безумовно. Розкажіть, будь ласка, от якщо вже фермер хоче стати на цей шлях, які в нього є можливості для розвитку? Ну, насамперед, я
я що можу порадити, це частіше задавати самому собі запитання. От що я можу зробити от в цих реаліях сьогодні, не там завтра, не коли хто там субсидію подасть, а що я можу зробити вже сьогодні для того, щоб мати кращу ефективність, кращу рентабельність, мати використовувати менше землі, наприклад, для там під поголів'ям, під тваринництвом, не гектар півтора, а скажімо, пів гектара чи менше. Отримати, скільки я отримую врешті-решт кілограмів жиру і білка від корови за лактацію, чи скільки я отримую молока, знову ж таки, з кілограма сухої речовини корму згодованого. О, намагатися звести використання концентратів до мінімуму і зробити максимум, максимальний упор, наголос на використання грубих кормів, які фізіологічно властиві жуйним. Тоді на цьому у нас все на сьогодні. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Пишіть у коментарях свою думку, що для вас було цікаво, або що нове ви дізналися. А також не забувайте підписуватись на канал і ставити дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Па-па! Щастить!